Цьому відео я заспавнив ось такого монстра, дивись до кінця. Всім привіт, друзі, з вами я, Діамант в Майнкрафті. Якщо чесно кажучи, я навіть не хотів починати запис. Вся справа в тому, що я вирішив пограти на новій версії Майнкрафту. І знаєте, що я дещо знайшов. Не знаю звідки, не знаю, в Майнкрафті це є або ні, але я знайшов ось такий будинок. Наскільки я знаю, то напевно в селі або ще десь, ну немає таких будинків, просто немає. Я бачив оновлення, але такого дійсно не бачив. Це щось неймовірне, тому я і почав цей запис, і хочу записати це відео саме для вас. Ну і як ви розумієте, я просто дуже хочу, щоб ви поставили лайк та підписалися на канал. Так, друзі, мені дуже і дуже хочеться, щоб усі були підписані на мій канал та лайкали мої відео. Ну що ж, друзі, ходімо перевіряти, що ж там такого є. Так, заходимо. А, ні, тут немає двері. Так, подивіться, друзі, тут якісь штукенці такі класні. Так, треба знайти двері, де ж... Ого, знайшов все. Так, подивіться, друзі. Спочатку такий будинок, ліхтарики, усіляки, тотем безсмертя, стріла, отруєння, 11 секунд. Отакої якісь книги, але знаєте, так я їх заберу, бо виживання все ж таки, самі розумієте, це потребує. Тепер подивимось, що тут ще є, але я нічого такого не бачу. Ось я бачу ще діжки. Так, яйце призову хворого кріпера, незаритовий нагрудник. Незаритовий шолом, чоботи, наголінники, хворий павук, та ще хворий скелет. Друзі, а це вже цікаво, я тільки виживати почав, у мене вже незаритова броня. Так, а ну може тут щось буде. Подивіться, друзі, скільки я є з усіляких. А ну. Так, тут теж. Подивіться, друзі, отакої навіть морква є. Давайте забираємо все, що тут ми бачимо. Чому незаритове кайло і меч? Це що? І ще тотеми? Друзі, це що таке? Ого! Це якийсь то данж або що? Я не розумію, але тут багато дійсно якийсь то яєць. Так, ще знаєте, лук треба знайти якийсь то. Так, ну в принципі на першому поверсі ми побігали, все подивилися, ось об. Так, друзі, все забрав. Так, давайте тут ще перевіримо. Так, треба повертатися і підійматися на другий поверх. Давайте подивимося, що тут ще буде, друзі. Так, діжка, луки усілякі. Дуже добре. Книжки, верстачок, слухайте, друзі. Так, треба трішечки взяти, ось таким чином меча взяти. Давайте, не знаю. Ну, хай буде це все ось таким чином в мене складено. Подивіться, як я красиво прибрав свій інвентар, але лук я, напевно, заберу сюди. Ось все, подивіться, друзі. Так. Що ж тут ще буде? Давайте зараз на дах будемо забиратися. Ви серйозно, друзі, мені заважає ось цей блок, і мені треба його якось зламати, бо, ну, дійсно, я не можу піднятися. Так, давайте, скоріше, що ж таке, не ламайте, все через те, що я зараз стою на драбині. Тому так, опа, зламали все, ми забралися, друзі, і постійте-ка. Візершторм, ану, почекайте, треба, напевно, його якось, так, голови здобути усі. Але тут командний блок, я не знаю, це норма або ні, але давайте потім це зробимо. Спочатку я заспавню он ті яйця, і будемо дивитися далі по ситуації, що ж це таке буде. Ну і подивіться, що ми перше бачимо, це фантом. Тому спавнемо його, і ану, полетів, гори, так, друзі, подивіться. Нам випадло з фантому ця річ, тому я не знаю, навіщо вона мені потрібна, але добре, хай буде. Тепер, подивіться, друзі, тут ще є хворий павук, ану, давайте спробуємо, так, опа, ану, пішов звідси, пішов, я тобі кажу, ну, слухайте, друзі, що, висушена плоть, отакої, це прикольно, ану, давайте зараз подивимо, що тут ще буде, так, що це таке, це корова якась, ану, пішла від мене корова, ану, йди, опа, нормально, друзі. А ну, давайте тепер заспавнемо наступного моба, це хворий скелет. Опа, ні, не стріляй в мене, а ну, не стріляй, я тобі кажу. Що, друзі,
мене вислушування з'явилося через це. О, такої. Так, добре, добре, добре. Давайте візьмемо одразу усі яйця, які мені знадобляться. Давайте, оп, ось таким чином робимо. Так, оп, нормально. Тепер, що це таке? Ми спавнимо, і це корова, яка, я не пам'ятаю, мухомор, напевно, так якось вона називається. Тепер, хворий кріпер, опа, опа, ану, давай, бубух зроби. Так, один, два, три, відходимо. Бум, нормально воно все так вибахнуло. Але тут у нас є навіть ось така курочка. Подивимо, що ще буде, а ось це голем, це вже не прикольно. Ану, іди звідси, я тобі кажу. Ходи, я зараз тебе знищу, бачиш, в тебе вже руїни з'явилися на тілі. Так, ану, ходи, я тобі кажу, іди звідси. Так, друзі, нормально, я в нього так настріляв. Ану, нічого собі, він силач, знаєте. Так, ходи, я тобі кажу, ану, пішов. Ось так, друзі, треба було. Так, хворий зомбі. Ну, тут легко буде, тут дуже легко, він навіть сам біжить від мене і залишився. Віледжер, серйозно, зомбі-віледжер. Отакої. Прикол. Але, в нас все закінчилося, усі яйця ці я можу викинути, бо все ми якраз таки спробували, і давайте тепер з'їмо картопельки. І будемо вже підійматися наверх, щоб подивитися, що ж це такий за візершторм. Я заходжу до цього будинку, і як ви вже всі пам'ятаєте, мені треба піднятися на другий поверх. Давайте ще картопельку з'їмо, бо, знаєте, в мене ситості не так уже багато. Може, до речі, в пічках щось буде? Ану, давайте подивимось. Ні, навіть немає угля, але вугілля то таке. Давайте так сюди підіймаємось. О, впав трішки, але картоплю, ну давай же. Так, нормально, зараз у нас картопелька буде, ану, друзі, ех, ні, тільки одна картопля буде, ну нічого страшного, запечена картопля, все дуже добре, підіймаємось на другий поверх, і тепер обереженько йдемо сюди, беремо череп візер скелетом, і тепер ставимо ось так от, оп, один, о, так, два. Так, трішечки я промазав, друзі, треба зламати цю голову. Так, кайлом ось цим, так, дуже добре. І тепер давайте спавнимо тепер от сюди. Оп, треба, напевно, бігти. Я так вважаю, що треба дійсно бігти. Так, опа, друзі. Так, а куди йти? Так, секунду. Отакої. Подивіться, друзі, там він щось робить. Але в мене є одна ідея. Почекайте. Так, друзі, він скоро вже буде. Так, секунду. Так, опа, він вибухнув, друзі. Ні, це що таке? Біжимо, скоріше. Ви бачите, він забирає блоки. Отакої. Це що таке? Ану, їмо морку, їмо і біжимо далі. Так, ану, друзі, давайте. Він попав в мене, треба бігти далі. Ви бачили? Так, друзі, я думаю, що це ще не все. Він може стати ще сильнішим, мені здається. Бо щось я таке вже бачив. Так. Та головне знайти ось цей будинок, щоб його заспавнити, друзі. Але я думаю, що я не зможу жити. Тому давайте спробуємо вижити, наскільки це можливо, а потім я подивлюся, що ми можемо зробити. Зараз я буду просто бігати для того, щоб, ну, вижити, як ви самі розумієте. А ну давайте постоїмо на місці. Так. Так, нормально, він якраз таки кидає ось ці блоки. Подивіться, друзі, але я навіть достати до нього не можу, але давайте зараз стрілою бам, стріляємо. Нормально ми так наносимо йому урону, я так сподіваюся. Але тепер треба бігти, бо, друзі, в мене навіть їжі зараз немає. Ну от зовсім немає, ніякої їжі. То давайте зараз, опа, він вже вогнем стріляє. Друзі, це мені вже не подобається. Так, секунду, він вогнем стріляє, ви серйозно? Так, ну що ж, друзі, давайте спробуємо хоча б нагору якось, ну, в якому це сенсі якось, на он ту гору забратися. Так, біжимо, щоб дивитися дуже добре на самого цього візершторма. Давайте ходімо сюди, і ось він. Так, друзі, так. Нічого собі, він швидко почав вже бити мене. Так, давайте, ви бачили, прямо піді мною зламав блоки. Але я сподіваюся, що я зможу швидше. Так, знову зламав блоки, та що ж таке-то, друзі? Знову, біжимо.
Так, все, я майже врятувався. Оно він стоїть, я бачу. І почекайте, друзі, ви теж бачите цей обсидіан на ньому? Так, в нього там обсидіан на тілі. Так, в мене це десь не так уже багато, але подивіться. Так, може туди будемо йти? А ну давайте. Це що таке? Ні. Так, я креатив включаю після такого моменту. Це, друзі, а це що таке було? Я щось зовсім не зрозумів. Так, а ну давайте подивимось. Що з його головою, я хочу спитати. Подивіться, друзі, що він там дивиться, що він там дістає. А ну, друзі, почекайте. В нього, так, дві голови зараз теж будуть змінюватись, напевно. Подивіться, друзі, він з обсидіану якогось. Так, це мені зовсім не подобається. Подивіться, його голова летить кудись летить, і що це таке? І куди вона прилетить? А ну, давайте дивитися разом, ну. Вона буде приземлятися? Ні. О, приземлилися нарешті. Але, так, поки мене не було, подивіться, скільки він же блоків може забирати. Подивіться на його голову. Він став ще більшим, друзі. Він тепер обсидіановий такий. Велетенський. Блін, друзі, я хочу жити. Це щось неймовірне, але... Подивіться, він просто забирає по 9 блоків вже. Так. А ну давайте спробуємо в нього вистрілити. Друзі, йому урон зовсім не наноситься. Він дуже сильний. От бачите, я стріляю, а урона зовсім немає. Давайте навіть мишем буду зараз бити. Але, ну, подивіться, друзі. Ну, зовсім мало знімаю. Але мені цікаво, що ж буде далі. Що ж буде далі, коли він стане ще більшим. Подивіться, які в нього ось руки. Так, а знаєте що? В мене є одна ідея. Так, давайте беремо, робимо ось так. Ні. Скоріше за все, я краще зроблю. Так, секунду, ось так, стану на цьому місці. Давайте спробуємо ще раз так зробити. Ану, він мене побачить? Ні. Ану, опа. Так, секунду, ставлю креатив. Дуже добре. Я хочу прямо сюди його притягнути. Я думаю, так, сюди, оп, зробили. Зробили справу. Тепер давайте ще далі сюди. Так, відходимо. А ну, оп. Оп, зробили. Так, тепер ще ближче, друзі. Ми майже його перетягнули сюди. Так, оп. Оп, дуже добре. Давайте отсюди станемо. Так, оп. Ви бачили, у мене там зовсім майже не залишилося життів, але ми зовсім близько. Так. Опа, дуже добре. Ми вже поряд, куди нам треба. Так. Подивіться, а тут є? Тут хтось є? Він заспавнений? Ні. А ну? Та ні, тут зовсім нікого немає. Це дуже дивно. А ні, оно я бачу. Подивіться, він просто біжить від цього візершторма. Так, а ну давайте візершторма сюди так призовемо. Так, а ну іди сюди. Іди сюди, малечо. Так, опана, дуже добре. А тепер в нього просто... Так, друзі, беремо. Так, нічого собі, оце він велетенський. Так, навколо нього вже обсидіан якийсь літає. І подивіться, друзі, він же нижче цих монстрів. Так, оно, подивіться, навіть ось лошадки пливуть через річку. Так, подивіться, курки, всі пливуть від нього. Всім страшно, всім дуже страшно, але... Подивіться, друзі, він нижче всіх. Просто отакої. Він просто їсть їх. А що з тими головами? Вау, друзі. Це дуже класно, я хочу вам сказати. Але давайте дивитися далі, що ж там буде. Бо мені здається, станеться просто неймовірно. Він стане в десятки разів більшим, аніж зараз. Щоб ви розуміли, пройшла всього лише хвилина. І подивіться, як він тут розібрав цю вежу. Друзі, він розібрав цю вежу, нікого тут немає. Усі оно побігли звідси. Так, але якщо він буде наближатися сюди, то, знаєте, вони знову почнуть бігти. І річку вони вже перетнули, але, друзі, це ще не все, бо подивіться просто, що він коїть, що це таке. Він просто нищить все, що бачить, він ще більшим став.
Ви подивіться на це, що ж буде далі? Це, напевно, ну знаєте? Так, друзі, так. Це, напевно, третій ступінь того, яким він може стати, але... Я думаю, там буде ще більше і більше. Подивіться, друзі! Всі біжать звідси! Куди можуть, все курки біжать! Від нього, від цього монстра, подивіться, друзі, як це виглядає! Оно, о, друзі, отакою! О, Боже мій! А риби нічого не роблять. Але, друзі, давайте дивитися, що буде далі, але... Мені здається, або він став ще більшим. А ну, друзі. Та ні, мені здається, напевно. Але давайте подивимось, що буде далі. Подивіться, друзі, я вже вівець призвав. Подивіться, що вони будуть робити. Я просто кидаю, всі вони біжать. Біжать від цього візер шторму, висушуючи бурі. Подивіться, друзі, як вони тікають. Тікають від нього, від цього монстра велетенського, але мені дуже цікаво. Як буде далі, я дуже чекаю, яким він стане, але зараз мені здається, бо він вже став більшим. Боже, я напевно кожен раз буду це питати, бо він вже зараз велетенський, пам'ятаєте, який він був на самому початку? Просто якась фігня, котра тримає командний блок, але зараз, подивіться, як він розбомбив тут усю річку, усю, нічого собі, але... Але я не знаю, яким він стане у самому кінці. Друзі, подивіться, зараз він просто бере дуже багато блоків. Я не знаю, звідки в нього стільки сил, але подивіться, дійсно багато блоків бере. Я думаю, що... Ого, ви бачили це? Ви просто це бачите, друзі? Нічого собі, скільки перед нього обсидіану літає. Блін, а коротше, тільки що я зробив... Одну річ, друзі, ну почекайте, так, треба тут зробити знову стіночку ось таку. Давайте з цієї сторони те ж саме зроблю, почекайте. Так, ага, так, та блін, не забирай всі блоки, я ж для тебе стараюся. Пишемо вівця, давайте беремо сюди і просто спавнимо, дуже багато спавнимо. Ось таким чином, давайте, друзі. І зараз він буде, напевно, їх забирати, подивіться, як він їх просто забирає, друзі. Тому... Зараз їх дуже багато будемо спавнити, щоб він усіх цих з'їв і весь, і він був більш сильним, і в нього були сили, щоб стати більш крутим, напевно. Давайте спробуємо йому допомогти. Подивіться, друзі, скільки блоків він почав зараз збирати. Він просто осушує цю землю, подивіться, друзі. Блоків дійсно багато він збирає. Дуже багато блоків. Почекайте, мені здається, або зараз буде якийсь то капець. Подивіться, друзі. Це що таке коїться? Це торнадо якесь, друзі, зараз буде торнадо. Що ви його бачите? Це що такого? В нього три голови. Подивіться в небі, скільки блоків літає. Він просто зараз може збирати мільйони блоків в секунду, друзі. А ну, давайте зараз дочекаємося цього часу, то що зверху, і подивимося, що буде далі. І так, друзі, час майже вийшов. Ми зараз летимо прямо до нього. І так, 1, 2, 3. Зараз щось буде 100% відбуватися. Подивіться, в мене навіть небо не яскраве, як завжди. Давайте навіть, знаєте, налаштування... Зроблю 28 чанків, щоб вам все було видно, як він тут все робить. Подивіться, друзі, отой будинок, від нього майже нічого не залишилося. Подивіться, які сектори він просто бере. І, друзі, це щось неймовірне, він ніби дракон, але він ще сильніший. Але, знаєте, блоків він бере не так уже багато, як мені здається, як це було... О, той самий момент, коли він ставав більшим. Але все ж таки я хочу сказати, що дійсно багато. Тому давайте дочекаємось моменту. Ось він навіть вугілля воно забирає. Так. Він ями бере і робить ось такі великі. Блін, подивіться, навіть скелети. Скелети хочуть біжати. Ось все, вогонь.
Кріпери, до нього все летить до цього монстра, вітер шторму, висушуюча буря. Я спробував піднятися наверх, щоб ви зрозуміли масштаби, наскільки він велетенський. Ось о, мапа, подивіться, просто, ніби, знаєте, з гармати стріляли, і ось о, він, цей монстр, подивіться просто на цю землю. А ви бачили річку, що він з нею зробив? Оно вона. Там не було ніяких кратерів, але зараз з'явилося, і це все через ось цього велетенського монстра, якого звуть висушуюча буря, візер шторм. Я дуже хочу дочекатися наступного рівня, яким він стане. Друзі, подивіться, в нього вже 5 лап ось таких великих виросло. Подивіться, ну, друзі, так, 1, 2, 3, 4, 5, знаєте, в мене є одна ідея, можна заспавнити його, монстрів, почекайте зараз, так, ось так зроблю, так, це щупальця якась, а це голем, так, секунду, спавнимо големів ось цих, він буде їх їсти або ні, давайте подивимось, це по-перше. Так, ні, поки що не їсть, але щупальця, ось ця ще є, давайте теж заспавнимо. Подивіться, це його щупальці чи що? Друзі, ні, він їх не їсть, але навіщо вони нам потрібні? Навіщо вони нам потрібні, якщо він їх не їсть, це що таке? Але давайте дивитися далі, в нього все ще 5 щупальців, але будемо дивитися далі. Друзі, якщо хочете подивитися, то ось. Це його ось така велетенська спина, до речі, на сердечко трішки схоже, якщо дивитися з цієї сторони. Подивіться, ось так воно йде, завертає, і ось тут ще один разочок. Так, але давайте подивимось, в нього все ще 5 щупальців, і, до речі, він що? А він може ламати обсидіан чи ні? Друзі, давайте подивимось, чому б ні, давайте подивимось. Так, тут у скринці є кінські обладунки, блискуча скрипка кавуна і годинник. Золота сокира, удача 2, та лагодження золоте кайло. Оце прикол. Наскільки я пам'ятаю, я сюди спавнив големів, але вони кудись пішли, друзі, і тепер їх тут немає. Напевно, він їх з'їв, ось цей монстрюганчик. Напевно, так його можна називати, монстрюганчик. Це наш. Хвороба візера 9 хвилин, але це вже ж було. Це що таке? Добре, дочекаємось моменту, коли він стане ще більшим. Тепер прийшов час подивитися, друзі, на руйнування, яке завдало ось це чудовисько. Подивіться, друзі, це просто ось такі ями. Потім у річці те ж саме, друзі, він просто, таку розруху робить у моєму світі, але я не знаю, що я буду робити, бо це вже прикольно. Я тільки зайшов на мапу, там будинок і ось така фігня. Ви бачите просто. Друзі, так, давайте по голові йому дамо зараз і опа, попав. Бачите, він закричав, ще раз закричав, пішов. Так, друзі, знову закричав. Бачите, як він кричить? Прикольно. І тепер я вирубив його цей лазер своїм луком. Оце класно, але, друзі, я чекаю моменту, коли він стане ще більшим, і ми спускаємось на низ і чекаємо цього моменту. Давайте спробуємо знищитись. Може, це йому допоможе? Так, друзі. Ми летимо. Так, друзі. Так, і що ж буде робитися? Що ж буде робитися такого цікавого? Давайте стріляти навіть в нього в моменті. Так, кидаю. І тепер я все ще підіймаюсь і так, опа, тотем безсмертя. Так, ще зараз один поставлю на всяк випадок. Так, регенерація 2. Так, але вона мені не допоможе, от що я хочу вам сказати. Так, кретив беру і просто, я думаю, що все. Цього нам вистачить. Ми спробували і це головне. Але, друзі, я думаю, що зараз буде щось таке нормальне, бо якщо підійматися вище, то в нього ніби, знаєте, виросло ось такі крила великі, бачите, обсидіанові. Так, це вже цікаво.
Чекаємо далі. Друзі, сиджу я тут вже десь 20 хвилин і знаєте, що я хочу сказати? Він зовсім не змінюється, цей монстрик. Монстр цей. Візершторм мене підводить. Знаєте чому? Бо я думав, що він буде більшим. А в нього ось 5 щупальців і все. Я думав, він буде ще більше і все, друзі. Але він приносить не тільки розругу, як і приносив раніше. І він все одного такого ж розміру. Ну а це відео, друзі, було про те, як я завспавнив всього монстра у Майнкрафті. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант. Всім бай-бай, слава Україні!